Зовнішні стіни будівлі санаторного ясел-садка номер 71 потребують капітального ремонту. І не дивно, адже цій будівлі 62 роки. Своїми силами адміністрація садочку разом із батьками робить все можливе, аби у дитячих групах, а їх, до речі, 4, було комфортно, тепло та затишно. А ось фасад будівлі потребував значних коштів. І тут без допомоги міської влади не обійшлося. І минулого року з міського бюджету для ремонту фасаду було виділено 50 тисяч гривень. Зоя Бережна, виконуюча обов'язки Херсонського міського голови, разом із своїми заступниками пересвідчилася у доцільному використанні цих коштів, зазначивши, що батьки дітей, які виховуються у цьому садочку, щасливі. Я вражена тим, що завідуюча дитячим садочком робить все для того, щоб батьки і діти були не просто друзями, а були тими вихователями, тими помічниками, які допомагають розвивати дитину саме в добрі, в комфорті, в забезпеченні, тому що це важливі такі моменти, які необхідні для здоров'я дитини. Тільки завдяки спільній співпраці з органами місцевої влади та батьками дітей, які виховуються тут, стало можливим автономне опалення у садочку, заміна старих вікон на пластикові, а ще завдяки співпраці із норвезькою компанією садочку номер 71 запрацював проект по збереженню тепла, і садок став першим, де встановили сонячні батареї. За ініціативи батьків була відремонтована і ось ця актова зала, в якій сьогодні перед гостями виступали вихованці санаторного садочку і навіть його випускники. Садочок проводить благодійні акції, які стали традиційними. Це пироги від мами, які вихованці везуть у Цюрупинський інтернат інвалідів. Не забувають і про покинутих немовлят, бо, як переконана завідувачка садка Вікторія Таточенко, чужих дітей не буває. Тому й роблять все необхідне, аби дітям дати радість. А це можливо за умови, коли ти будеш діяти, а не чекати мани небесної. 50 тисяч було виділено на фасад здания. Я считаю, что когда ты смотришь, как выполняются эти работы, когда ты не прекращаешь задавать вопросы, то тогда получается все, и всем это нравится. Вы знаете, что стучись, и тебе откроют. Ну і ділай. Виконуюча обов'язки Херсонського міського голови Зоя Бережна на виїзному засіданні, яке проходило у санаторному садочку номер 71, спілкувалася з його вихованцями. Вона у дітей запитувала, холодно чи тепло в їхніх оселях. У кого було холодно, діти піднімали руки. Але розгубившись, своїх вулиць малеча так і не назвала. А шкода, бо, як запевнила дітей Зоя Бережна, вона їхні скарги готова була відразу розглянути.